Усім привіт! Вітаю вас на ігровому каналі Укрплей, і сьогодні ми розпочинаємо проходити гру, новинку, під назвою Pokemon Rumble Rush. Так, нас вітають. Ласкаво просимо у світ Pokemon Rumble Rush. Добре, давай тепер попрактикуємось у пригодах із Ратата. Ага, нам потрібно натискати на екран для того, щоб атакувати покемонів. Хорошо. Ну, поки що нічого важкого. Мені цікава сама ідея цієї гри. Що тут взагалі треба робити? Чармандер. О, ми перемогли його. Чудово. А ти розпочав свої пригоди із хорошою перемогою. Говорять, що дуже багато невідомих островів у цьому світі. І велика кількість різних покемонів на них живе. Лише справжній мисливець за покемонами і любитель пригод здатний обслідувати всі ці острови. А її звати Коллі. Вона із клубу шукаючих пригод. Так. Ну, будемо його називати не шукаючих пригод, а пригодницького клубу. Вони обслідують нові острови, де можуть жити покемони. Цікаво. А, вона забула запитати у нас основне, як нас звати? Ну, давайте напишемо назву свого каналу. А, дозволь мені представитись знову. Мене звати Коллі. Рада тебе вітати, Укрплей. Дякую, Коллі. Вона навчить нас базових навичок. Хорошо. Для початку перевірте свої завдання. Challenges. Так, натисніть. Ну, це зрозуміло. Я хотів би перейти в опції і зробити трішки тихше музику і звук. Так, графіку ставимо Best. Звук. Ну, тихше, тихше. Ось так. Ефекти трішки голосніше. Все. Повертаємось. І заходимо у завдання. Так, ну тут нам розповідають, що якщо ми виконали завдання, треба натиснути на нього і зібрати винагороду. Хорошо. Так, треба перевірити, які у нас там є нові завдання. Відкрити екран пошуку. Дослідити рівень. Хорошо. Так, я розумію, це у нас тут. Adventure. Так, що ж нас чекає тут? Так, сильний опонент з'явився тут. А давай піймаємо покемона спершу. Добре, давай. Пошук. Так, спробуй знайти рівень. О, так відразу. Прикольно.
Піджі Гресленд. Піджі. Піджі це покемон. Ой, і вона така... Типу, не знаю, який тебе покемон там очікує. Так написано, що Піджі. Ну хоча не знаю, можливо і не Піджі. Можливо він буде просто босом, а ми будемо вбивати когось іншого. Побачимо, побачимо. Тут також усі покемони Ратата. Таке, як у нас. О! Ми піймали покемона. Круто. Потім перевіримо. Так, хорошо, що монетки автоматично підбираються, не треба повертатись за ними. Та й якби повертатись ми не можемо, наш покемон завжди прямує вперед. Піджі! Хорошо. Треба перебити усіх ратата для того, щоб знешкодити цього Піджі. Так, швиденько натискаємо. І перемога. Невже нам дадуть нового покемона? Цікаво. Чудово. Так, новий покемон. Привітання. Дякую. Далі, як нам відкрити? Next. Також новий покемон. Ще один. Я так розумію, це покемон той же самий, але у нього особливі навички відрізняються від його братів, сестер. Піджі. Нам доступний Піджі. Так, ти спробував себе у битві. Добре, добре. А, тобто нові челенджі, нові завдання даються, коли ми очищаємо попередні. Тобто ми проходимо попередні і нам відкривають нові. Хорошо. Окей, без проблем. Поїхали. Отримаємо винагороду. Три... Що це таке? Діамант, мабуть. Давайте їх називати діамантами. Ще три діаманти. Свіч покемон. Тобто нам треба переключити покемона? Давайте. Ну, давайте ось цю ратату візьмемо. 87. Неї показник. Свіч. Дивимось. Чудово, завдання виконано. Так, тут нам треба вбити супербоса. Супербоса. Де супербос ваш? Не знаю, чи ми вб'ємо його, ну хоча б спробуємо. Так, шукай інші місця для пошуку покемонів. А найсильніший твій опонент буде називатись супербосом. І тоді ти знайдеш більше покемонів. Але супербос не хоче з тобою змагатись, якщо ти будеш набагато слабший, ніж він. Угу. Зрозумів. Ну давайте нажмемо пошук. А, вона хоче, щоб ми відразу війшли в супербос, а ми зможемо? Ага, тут треба піймати покемонів із CP100. Або вище. А у нас 87 максимальний поки що ратата. Тому давайте, ну, зайдемо в звичайний пошук. Хорошо, добре. Так, використовуй допомогу, якщо вона тобі потрібна буде. Окей. Дексер Мазінга. О! Слухайте, так відразу, нічого собі. Поїхали. Нас чекає новий покемон. Ух ти, який острів. Симпатичний. Чудово. Поки що все йде добре у нас. Цікаво, якого покемона ми зловимо за цей рівень?
Ага. Мьют. Правильно він читається? Мьют. Можливо, мьюіт? Ну, не назвав... А, ну це ж не супербос. Хотів сказати, що не назвав би я його супербосом. Це не супербос, це просто бос. Так, що за покемон? CP64 у нас у нього, 66, 85, о, непогано. І монетки. Чудово. Боже, скільки їх у нас вже? Так, що там у нас з челенджес? А, перевірте, чи можете ви пройти супербоса. Ми перевірили, отримуємо діаманти. А, піймай покемона із... Давайте CP називати не CP, а рівень. Піймайте покемона з рівнем 90 або вище. Ось так буде краще. Хорошо, впіймайте, впіймайте. Давайте впіймаємо. Глянемо, хто у нас найпотужніший, виберемо його. 87 поки що. Ну, так ми ним і будемо грати. Хорошо. Ратата, значить ратата. Так. Так. Схоже на те, що піймати покемона із рівнем 100 не так просто. Ну, так звичайно ж. А, ну, ти можеш спробувати знайти більш потужнішого покемона у тих же місцях, де ти вже їх знаходив. Ага, тобто ми можемо ходити по тих же самих місцях у пошуках нових покемонів. Ну чудово, давайте. Бетл, чому б і ні. А якщо пощастить, буде дуже добре. Так, забираємо монетки і вперед. Валити ось цих підженяток маленьких. Так, сподіваюся, що в цій серії ми вб'ємо супербоса першого. І піймаємо ще декілька покемонів. Так, знову цей котик. Ну, з ними впораємось дуже швидко. У нас новий мют. Який в нього рівень? Сотий? Чи більший навіть? Давайте глянемо. Так, 65-й піджі. О, нічого собі, 88-й. 80-й. Сотий, рівно сотий. Чудово, у нас є покемон сотого рівня. Ми зможемо піти на супербоса. Блін, подобається мені ця гра. Крута вона. Так, ну що? Супербос погодився з тобою змагатись. Так. Почекай, почекай, погодився зі мною змагатись. Мені ж треба змінити покемона, правильно? А то я візьму ратату 87-го, а нам зроблять там ратата. Так, вибираємо сотий рівень, свіч. Так, якийсь цей котик такий цікавий. Ми можемо його гладити. Так. Ну що? А рівень із супербосом має обмеження у часу 45 секунд тут у нас буде. Ну, давайте спробуємо, куди діватись. Ми ж не дарма ловили Міота. Чи Мьюіта. Хто знає, як правильно він говориться, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Так, ну... Тут проблем особливих немає з ним. Ратікет. Боже, скільки часу залишилось? 34 секунди ще залишилось. Нагадую вам, що треба було влізти в час в 45 секунд. Так, тобі потрібне пір'я для того, щоб досліджувати нові території. Хорошо, я зрозумів. І одна із них ми вже знайшли. Так ми їх і витрачали до цього. Вау! Це що у нас? Нова арена чи що? О! Бульбазавр? Це нам натяк?
Типу, тримайся, тут Бульбазавр. Добре, окей, згоден. А, це Івізавр. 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 Так, catch a Pokemon with CP. Так, піймати покемона 130 рівня або вище для того, щоб вступити в бій з Івізавром. Хорошо, ми це обов'язково зробимо. Давайте зробимо пошук. Угу, там хтось є. Ratiket Forest. Ліс Ratiket. Погнали. Погнали, погнали, погнали. О боже, яка малеча. Слухайте, а цей покемон доволі такий сильний. Мені подобається, як він валиться. Він практично з одного... А, ні, не з одного. Оцих сильніших він... Магнемайт і цих магнемітів, як він там правильно. Ми валимо їх когтями. Можна прослідкувати це на анімації бою. Дуже добре. Дуже добре, Ratiket, погнали. Так, ми його вже виносили і ще винесемо. Сильним ударом. Так, купа монеток у нас, чудово. І ще одна пір'ячка. Це ж добре. Ого! А, ну, у нас був вже 113 рівень Міота! 115-й! Буде спекотно! 115 рівень! Обов'язково його зараз оберемо. Для того, щоб нам було простіше вбивати сильніших покемонів. Так, покемон. 115, свіч. Там є ще показники у них, ось ми можемо їх спостерігати. Треба буде із ними детально познайомлюватись, що буде у кого. Ну, це я зроблю у вільний час. А якщо хочете, щоб я це зробив на запис, то, будь ласка, напишіть, я зроблю це на запис. Так, ми виконали ще один челендж, навіть не один, два. І у нас буде купа діамантів. Три. Три. Перемогти супербоса Івізаура. Так, а скільки там треба було йому? У нас який рівень? 15-й у цього Міота? 115-й, так. Дивимось, що там хотів Івізаур. Так, 130-й. 130-й, ага. Тоді нам треба робити ще пошук. Давайте десь ось тут. Waterfree Forest. Це у нас буде якийсь метелик. Хорошо. Ух ти! Гусениці. Блін, яка крута гра. Кетерпі. А, гусенички це у нас кетерпі, точно. Ну, я бачу, вони дуже слабкі проти Метапод, ось такий він більш сильніший йде у нас. А вони більш слабкі такі. Мабуть, у них і рівень нижче, і стихія. Кетерпі, так, стоп, ледве не вбив мене, ти що? Butterfree, покемон. Хорошо. Зараз ми глянемо, хто тут Butterfree. Сподіваюсь, ми її піймаємо, і в неї буде хороший рівень. Хоча, не знаю, дуже швидко ми її перемогли. Просто ми круті, правильно? Правильно, 51 секунда. Нормально. Скільки треба було? Чи тут не було обсягу у часі? Так, відкриваємо покемон. Кетерпі 106. Знову 106. 114. І 60 монеток. Нормально, нормально. Якщо у нас є ще пір'я, ми зможемо вимкнути пошук. Так, челендж. Ну, там Івізаура нам треба перемогти. Хорошо. Ну що, заходимо в пошук. А у нас немає пір'я. Тобто нам треба грати ті ж самі локації для того, щоб... Давайте пройдемо... Міота.
Можливо, там знайдемо пір'я. Хорошо, побігли. Ах, підженятка маленькі. Не чекали ви нас? Ви знаєте, музику можна зробити навіть трішки голосніше. Вона не так мені заважає. Не знаю, як вам, напишіть. Зробити голосніше музику чи ні? І як бути з ефектами? Так, Піджі 96 ми піймали. О, це круто. Давай, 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 давай. Я знаю тебе, я з тобою знайомий, ми билися вже. Ось і все. Нема м'юта. О, Піджі 111, нічого собі. А рівень 2. Чудово. А що тут залежить від цього рівня, який у нас? Рівень 2, ну добре. Так, давайте глянемо, хто у нас найпотужніший. Ну, у нас є Кетерпі, можна спробувати ним воювати. Давайте спробуємо. Цікаво, як це буде. Так, пір'ячка у нас немає для пошуку. Ну, давайте пройдемо... Баттерфліт, чому б і ні? Можливо, щось відкриємо новеньке? Ха, який він прикольний! Але я бачу, він трішки повільніший, ніж наш Міот. Але доволі таки сильний. Дивіться, як він швидко їх виносить. Метапот, он просто в шоці від того, як ми його швидко завалили. Так, підняли Кетерпі 101-го. Чудово. Опа, Баттерфрі, давай, давай. Зараз ми усіх кетерпеняток уб'ємо. І тут... Бам! Ого, 14. Так, треба спочатку... Слабкіше вбити, потім його. Вау, у нас і покемон 133-го рівня. Нічого собі. 89-й, 92-й, 76-й, 101-й, 133-й. І купа монеток. Хорошо, цікаво, що ми зможемо придбати за ці монетки. Для чого вони взагалі нам даються, побачимо з часом. Так, і Візавер там уже нам натякає на те, що ми можемо прийти побити з ним. Ну, давайте. Лише оберемо... Баттерфрі. Ну, і Візавер, тримайся. Так, зараз секундочку, я хотів зробити трішки музику голосніше. Game Settings, Music, Mid. О! Ось так. Добре. Побігли. Валити Івізаура. Ой, навіть не знаю, що це там буде у нас. А ви бачили, там писалось завдання, що нам треба піймати Баттерфрі для того, щоб вступити з ним у бій? Я щойно помітив. Тобто ми можемо знати на супербосові, що треба зробити, щоб він погодився з нами воювати. Прикольно. Так, і ось в нас Івізавр. 50 секунд нам дають на те, щоб його вбити. Хорошо. Ой, ми навіть дуже встигаємо. Так, давай, давай, давай. Останній удар. Опа. О, пір'ячко, чудово. Так, монетки. А що, нам не дали Івізавра? Мабуть, із за допомогою цього пір'ячка ми зможемо потім дослідити нові землі і відкрити її. Вау, це хто у нас? Ти хто?
Давайте глянемо. А ти переміг другого супербоса. Настав час дати тобі нову інформацію для обслідування світу. А якщо ти перемагаєш боса, тобі випадає ось така руда, чи що тут таке, яйце? Ну, мабуть, руда. More once you defeat a boss. Так, добре, зрозумів. Хорошо, що це за бос? 180-й рівень нам треба буде. Це War Turtle. О, боже. Хорошо. Так, нас дякую за те, що ми граємо в цю гру. Будь ласка. І щоденна винагорода у нас 3 квиточки. Хорошо. Так, ну отримуємо свою винагороду за перемогу над Тивізавром. Ну що ж, любі друзі, дякуємо за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Продовження проходження гри Pokemon Rumble Rush вийде найближчим часом. І до зустрічі!